Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Ранок 29 жовтня. До приміщення Одеського центру екстреної медичної допомоги вриваються двоє чоловіків на підпитку. Невідомі лаються та галасують. Заспокоїти їх вирішує один із фельдшерів. Лікар не підозрював, у одного з порушників з собою є ніж. Ним він тричі вдарив фельдшера за те, що лікар зробив зауваження, після чого обидва порушники втекли. Вже наступного дня поліція Одещини затримала 38-річного нападника. 0,5 літра коньяка випив і є 3 літри пива. Пам'ятаю, що пішов ругатися в поліклініку. Вдома у чоловіка знайшли і ніж, яким він вдарив медика. Наявне нашарування бурого кольору. Вище зазначений ніж буде вилучено. Чоловік виправдовує свою агресію. Мовляв, напередодні викликав швидку для дружини, а карета так і не приїхала. Тепер за умисне нанесення тілесних ушкоджень зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. Потерпілого госпіталізовано з колоторізаною раною грудної клітини. Наразі його життю загрози немає. Це лише один із випадків нападу на медиків. Колеги пораненого лікаря у своїх соцмережах пишуть, що завжди замах на лікаря поліція розслідує як звичайне порушення. Просять захистити їх і впровадити суворе покарання. Аналогічні злочини, вчинені на адресу працівників поліції або представників влади, мають інше правове провадження. Покарання в таких випадках для порушників є більш суворим. В результаті медики не відчувають себе захищеними. Статті, яка б карала за напад на лікарів, у Кримінальному кодексі України просто не існує. Ні медики, ні рятувальники не захищені законом, хоча нерідко ризикують життям, виконуючи свої обов'язки. Про це у своєму дописі написав народний депутат Михайло Радуцький і додав, що депутати уже зареєстрували відповідний законопроєкт. Ось те, що якщо йде напад на медичного працівника, то людина має розуміти, що в нього настає серйозна кримінальна відповідальність. Ми сподіваємося, що такий жорсткий кримінальний кодекс приведе до того, що люди будуть добре думати перед тим, як погрожувати або, не дай Боже, наносити якісь ушкодження медичним працівникам. Кількість не лише нападів на медичних працівників, а й погрози у їх бік. З року в рік лише зростає, каже юрист Богдан Кушнір. Коли вже були кричущі випадки, особливо під час ковіду, то, звичайно, працівники медичні постали і кажуть, що нам потрібен захист. Та у 2021 році законопроєкт так і не ухвалили. І в Україні досі не існує окремої статті за напад чи погрози медикам. Нині ж у новому законопроєкті народні обранці пропонують запровадити кримінальну відповідальність за напад не лише на лікарів, а й на фельдшерів, фармацевтів, рятувальників та фахівців з реабілітації. Не треба збирати мільйон документів, підтверджень про те, що дійсно на мене напали, чому саме напали, як це було. Це буде фіксуватися за допомогою там рапортів або повідомлень. Покарання пропонують від 5 до 12 років ув'язнення.